Посмішки, веселощі і неодмінно позитивний настрій. Атмосфера перед грою КВК була відповідною. Форма гри – візитка, конкурс біатлон, у якому команди презентують короткі жарти на виліт, а також музичне домашнє завдання. Усе за встановленою традицією. Ми 7-й рік підряд проводимо Кубок КВН серед молодіжних команд нашого району. І в цій грі беруть участь як молодіж робоча, молодіж наших підприємств, так і команди наших коледжей. Ребята тут, на цій грі, на цьому Кубке КВН, мають можливість друг з другом спілкуватися в неформальній обстановці, дружити, отримати нові знайомства. Кожна із 6 команд підготувала цьогоріч щось особливе. А новачком стала збірна Teachers Band – педагоги районного відділу освіти. Настроєння у нас, звісно, завжди бойове, учительське. Надіємося, звісно, на перемогу. Наша задача – показати, що учителя у нас, команда образування, це такі ж люди, як і всі. Ми любимо радість, ми любимо сміх, ми любимо компанії, ми любимо КВН. Команда Інгулецького комбінату за останні 2 роки вже встигла стати дворазовим переможцем. Тому у гумористичний бій старателі вирушили впевнено і рішуче. І почали готуватися за місяць, звісно. Та ні, сложностей взагалі ні. У нас прекрасна команда. З різним чувством гумору. Кожного, да. Маленький такий секрет, у нас буде необычне виступлення, візитка і музикалка будуть зв'язані між собою. Стати трьохкратними чемпіонами Інгулецького кубка. Хлопці і дівчата тішили глядачів і журі своїми легкими та напрочуд життєрадісними жартами. Смайли, дійсно відповідайте своєму названню. Приказ 44.com. Прекрасна акторська подача. Лідерами клубу гри веселих та кмітливих стала цього разу молодіжна команда «Смайли» політехнічного коледжу. Усі учасники отримали солодкі подарунки, а призери – квитки на концерт колись криворізької команди КВК, а нині зіркових земляків-шоуменів – студія «Квартал 95». Яна Богославська, Владислав Талалай. Цей день.